У Красноградській лікарні ремонтують інфекційне відділення. Роботи розпочали восени минулого року. Повністю замінюється електропроводка, система теплопостачання та вентиляції. В усіх палатах стіни підготували для фарбування, а в деяких укладають плитку. Також запланована закупівля нового обладнання та меблів. Сначала это были окна, это утепление крыш, это утепление, в первую очередь, всех трасс, которые подводятся к этой больнице. Ну, естественно, конечным итогом является утепление корпусов. Что касается инфекционного отделения, то, конечно же, оно не ремонтировалось никогда. Оно было построено в свое время, конечно же, с нарушениями определенными. Наразі інфекційне відділення працює, але його тимчасово перевели до терапевтичного корпусу. За словами голови району, вже проведені роботи з утеплення 3 корпусів – поліклініки, терапевтичного та хірургічного. Вже зекономили майже 20% теплоенергії. Те пациенты, которые попадают в нашу больницу, в инфекционное отделение, это не только Красноградский район, это и соседние районы, то наши жители смежных районов, конечно же, получат ту услугу, в первую очередь, и те условия, в которых можно не просто лечиться, а вилічуватися. Минулого року для закладу придбали сучасне обладнання. Також на території лікарні поклали новий асфальт. Цьогоріч планують замінити покрівлю хірургічного корпусу. Больница рассчитана на 220 коек ежедневного пребывания, и практически коек пустых не бывает. Сделана в прошлом году новая крыша операционного блока. Рядом расположено на 4-м этаже гинекологическое и отделение трансфузиологии, которые сделаны очень современный ремонт, очень качественный ремонт и хороший, а также ремонт отдельного отделения. Також в селі Піщанка цьогоріч закінчився ремонт дитсадка та відкрили 2 додаткові групи для 40 дошкільнят. За словами керівниці закладу, раніше місць для всіх дітей не вистачало. Відтепер садок може прийняти 80 вихованців. Все современное, начиная от мебели, заканчивая пищеблоком. Естественно, дети должны воспитываться в таких условиях и видеть лучшее. Для закладу придбали нові іграшки, меблі, обладнання в кухню, а також створили сучасний медпункт. Загалом цього року в області планують створити понад 1500 місць у дитячих садках. Ольга Куріленко, медіагрупа «Об'єктив».